Ми ж з вами вже друзі, правда? Мій останній виступ був просто бомба, ракета, пушка, граната! Але це розкрило мене ще більше! Все, я знаю, хто це! Я знаю, хто це! Раз, два, три, хто це? Може так, а може й ні. Мало хто вірив, що наймолодша учасниця зайде у шоу так далеко. Наймолодша учасниця, чули? Вона молодша за всіх. За лаштунками дехто постійно намагається мене чкувати через мою несхожість на інших. Та мене не так просто дістати. Я з дитинства звикла до булінгу та здобула імунітет проти нього. І тепер можу дати три поради тим, хто почуває себе жертвами. Блін, бо я завжди думав, що це Джері Хейл або Мішель Андраде. Ну, я просто не знаю тоді. Ось перша. Proud! Треба бути собою і пишатися тим, хто ти є. Друга порада. Не бійтесь будь-яких викликів. У кожному з них є свій кайф. Ой, я так люблю адреналін, драйв, атмосферу змагань. Це все моє. Одного разу я навіть стала частиною талант-шоу з ось таким логотипом. А, талант-шоу ось таким логотипом. Голос. Голос? Вона була? Мішелька була? Тоді хто? А третя порада така. Не соромтеся показати себе світу. Колись оточуючі сміялися з моєї зовнішності. А тепер я, не вагаючись, приймаю пропозиції зніматись у звабливих фотосесіях для глянцевих журналів. А ще я зовсім не боюсь сцени. Навіть такої великої, як сцена шоу «Маска». Слухайте, може це дійсно якась блогерша? Більш, аніж співачка. Ні, вона сказала, що вона співачка.
лагідно. Циклоп з'їв дракона. І це правда. Циклопчику, виходь під ваші оплески. Герой цього виступу. Дякуємо, циклопчику. Від твого виступу навіть друге око термінатора стало червоним. Там, де циклоп, це завжди танці. Причому в танці пускаються навіть наші зіркові детективи. Це єдина тварючка, яка змусила Андрія Михайловича просто отак Андрію подобається. Я вам скажу, сьогодні опять циклоп себе видав. Чим? Ви слышали, в подсказках було таке слово. Що це таке слово, таке «праут» вона сказала? «Праут»? Да, «праут». Пишатися? Пишатися, да. Да, да. Я зараз зайшов, думаю, що це таке слово? Трек Мішель Андраде «Праут». Это циклоп Андраде. Йой! Ну ще чекайте. Можна я скажу? Так, будь ласка. Ви такі розумні, такі зіркові. І ви так сильно захопились тим, щоб розгадати усіх нас, що забули просто радіти. Я так хотіла, щоб кожен з вас відчув себе дитиною і просто радів циклопчику. Постійний постачальник радості. Циклопці! Щось я розчулила. Циклопчик, я тебе хочу засипати компліментами. Красиве, гарне, улюблене всіх дітей, всіх бабусь. Дідю за тебе. А я би хотів би сказати циклопчику за цей номер величезне спасибі, що ми побачили це чудо Господнє. Як можна не любити діток? Ви розумієте, що діти і тварини в номері – це безпрограшний варіант. Як звати це чудо? Де та дівчинка? Давайте поаплодуємо. А можна ще раз попросити цю чарівну дівчинку вийти до нас? Яка дуже засмутилася, а потім отримала іграшку. Боже, яке хороше! Як тебе звати? Саша. Саша, Сашенька, скільки тобі років? 6. 6 років, Олександрі. Ти дзюзя мала. Ой, моя хороша. Це така іграшка в тебе м'якенька. Це теж ти. Твій улюблений персонаж на шоу хто? Це клопчик. Да! А як вона би сказала дракон? Ти знаєш, хто там під маскою? Хто там під маскою? Не знаєш? Ніхто не знає. Дякуємо ще раз. Ваші оплески нашій чарівній Саші. Дякуємо, Сашенька. Так, чи будуть питання до циклопчика? Ні, хай циклоп щось людям скаже. Традиція півфіналу, яку започаткував Дзідзьо. У вас є кілька секунд, аби попросити людей голосувати саме за вас. Циклопчик, давай. Я? Ой, мені тут так подобається. Та головне, це не голосування. Ні, головне дарувати радість усім. І це був наймімішніший персонаж нашого шоу – циклопчик.